До головного офісу Приватбанку у Дніпрі прийшли із обшуками. Як зазначають у прес-службі, 11 вересня до офісу банку прибула група осіб за підтримки спецназу поліції для проведення обшуку за рішенням Жовтневого районного суду міста Дніпра. Ухвала була видана 9 вересня цього року, а підставою для рішення стало нібито перевищення посадовими особами банку своїх повноважень. В установі такі дії розцінюють як тиск і перешкоджання нормальній роботі офісу. Викликає подив занадто велика кількість спецпризначенців, якщо для вилучення 2-3 договорів. І викликає подив те, що місцева поліція цікавиться в тому числі договорами, які стосуються юридичної підтримки банку в закордонних судових справах. Закордонні судові справи – це досить специфічна сфера. І цікавість до цих договорів викликає подив у банку в першу чергу.